Відновити історичний вигляд провулку Красний – це головна мета керівництва готелю «Мілано». Саме вони виступили замовниками цих робіт. Активна реконструкція почалася днями. Екскаватор зірвав асфальт на проїжджій частині, а під ним виявилася старовинна бруківка. Її почистять, вирівняють основу, після чого покладуть на місце, а заливати асфальтом не будуть. Планується, що всі роботи завершать до кінця травня. Щоб дорога була, відповідно, теж саме красивою. Поэтому мы знали, потому что мы какой-то момент какой-то труба копали, чтобы здесь были все эти старые блоки. И вместо города решили, чтобы это мы будем все снимать, асфальт не покрытый, и по максимуму использовать эти старые блоки, которые были. И если что-то не хватает, мы ищем другое, чтобы это был кусок красивый, покрытый, ну, на центр города. Відзначу, що всі роботи проводяться офіційно. Департамент благоустрою дозволив проведення реконструкції готелю «Мілано».